людей ловлять. А так сильно. Що не річ, трошки пить, куди воно охоріває дошки. Ну, виходь. Супер! Посмотри, що лучше. Спасибо большое. Фото. Можна фото? Поехали. Тут ще відео паралельно ліпить. Так приземляється, що зробила. Ой, як приземляється. Потрібно. Так. Сейчас немножко видео слабо. Очки такие надо, потому что лучше чтобы видно. Чтобы не загорало лицо. Я сейчас превращаюсь в грузина.